В багатьох комісіях зазвичай голосують, коли йдеться про якусь таку суперечливу, одіозну фігуру, зазвичай голосують 3 на 3. Це з одного боку демократія, це означає, що 3 голоси за її залишення на посаді, 3 за звільнення. У нас якраз така сама комісія. З одного боку, це демократія, звичайно, тому що має бути плюралізм думок, має бути, не має бути якоїсь одної авторитарної думки. Але коли йдеться про якихось одіозних осіб, які всі буквально знають, наприклад, керівники ДАІ, що вони були причетні до схем, і ми не можемо їх звільнити, тому що є опирання з боку представників апарату МВС, які кажуть, що він досвідчений працівник, він дійсно добре там розбирається в елементах якоїсь роботи, і неможливо його зараз через ту комісію звільнити. Ясно, що ми там пишемо окрему думку всі, хто не підтримує цю позицію. І таким чином хоча б якось нашу думку відстоюємо. А є комісії, де 4 на 2, то їм трохи легше працювати, коли йдеться про одіозних фігур. Зазвичай це 3 громадські активісти і поліцейські з Одеси. Мене навіть певний час була підозра, що апаратчики з МВС отримали якусь вказівку максимально старатися не звільняти, тому що якщо реально подивитися на корупцію в поліції Волині, це мінімум 50% людей, які були причетні до якихось схем. І якщо зараз їх всіх звільнити, це буде здоровенний вакуум 900-800 людей, яких невідомо де брати.